До Великодня варто очистити не лише оселю, але й душу. Пасху слід випікати з добрими помислами. Перед цим бажано висповідатися. Наскільки великим і багатим буде ваш святковий кошик, не має значення. Від його розмірів не залежить Божа благодать. До церкви приходьте не тільки посвятити їжу, а й на великодню службу. Відчуйте наповну велич цього свята, радить єпископ Феогност. Чи важливо те, щоб вдома було прибрано? Чи це теж якби зараховується як підготовка до Великодня? Чи це все ж таки не те? Може бути чисто в хаті, а не так чисто в душі? Дивіться, це все має бути в гармонії. Дуже важливо дивитися і на зовнішню чистоту, і на внутрішню чистоту. Так якось по природі людській, що ми ніби там сповідаємося, причащаємося, стараємося робити добрі справи, але не дбаємо ні про зовнішній вигляд, ні про побутовий вигляд, який він там прибраний, не прибраний, хаос, не хаос. Це все має значення, і тому воно має бути і чисто, і всередині, і ззовні, і всюди. Має бути повна гармонія. А з якими думками потрібно випікати Пасху? Чи правда те, що має господиня пекти Пасху з добрими думками, налаштовувати себе на позитив? Якщо ми йдемо, якщо ми є там практикуючі християни, чемні дітки, як ми говорили з вами на початку, що людина протягом посту сповідається регулярно, вона себе очищує. І до цього чистого четверга, до страсного тижня, до періоду моменту випікання пасок, вже у нашій душі, в нашому наше відчуття на стан є вже світлий, є чистий. І тому ми, звичайно, що переповнені благодаттю Господньою і випікаємо Пасхи уже з чистою совістю, з чистою душею. Рекомендовано перед тим взяти у священника, у свого духовника благословення, додати випікання підготовки до тіста, капельку святої водички. Ми ж це все будемо споживати, і тоді вона буде гарна. Я пам'ятаю, так моя мама робила, і ми все дивувалися, там дуже добре вона то все вмісувала. Батько до того приступав, ми, хто хотіли там ті такі всякі форми, якісь кугутики там виробляли, якісь там всякі такі форми, вже не пам'ятаю, як воно там називається все. Але до цього готувалися ретельно. Тому це дуже важливо. Я закликаю всі до цього ставитися важливо. Сама Пасха, Воскресіння Христове, воно не входить в ряд 12-тих свят. Це є свято над святами, торжество із торжеств. Це є момент такий найбільший, так? Тобто життя перемогло смерть, добро перемогло зло, Господь зробив нас вільними, тому це дуже важливий момент, і до цього треба готуватися. На жаль, ми звикаємо до буденного життя, звикаємо до всіх тих проблем, негараздів, які в нас відбуваються, але ці моменти церква і нагадує через побиття поклонів, через євангельські читання, де такі з містом, смислом духовним повинні відбутися. От зараз буде там неділя Марії Єгипетської, її стояння. Ми чуємо її життя, як вона йшла до Христа, вона була великою грішницею, як Господь її випробовував. І це стан, цей наш духовний стан, моральний стан, іде така підготовка. І тому от мудро матір церква це все зробила для радості кожної людини. Тому до Пасхи треба дуже готувати. І знаєте, ми будемо про це говорити перед пасхальний період. Я би по-особливому хотів звернутися до всіх буковинців, що ми не просто цей виконали ритуал, так? От такий якийсь там прийшов, посвятив кошик. Ні, це треба прийти на службу, це треба помолитися, попросити у Бога благословення, постояти на всенічній, на читання діяння святих апостолів, як це все відбувалося, витримати утренню пасхальну, вона дуже цікава, така особлива. І після служби з усіма людьми вийти з храму і посвятити під спів «Христос воскрес, воістину воскрес», посвятити кошики. Не просто прийти, от я прийшов, прийдіть, посвятіть. Ні, відбути. Так, це буде багато, це буде довго, але це такий момент, який, ну, знаєте, він такий трепетний момент. Ми ж то витримуємо, ми ж то вистоюємо всі богослужіння і рекомендуємо і людям. Спробуйте. Якщо не пробували, спробуйте, відчуєте ту радість, потім скажете ваші відчуття, чи добре говорив єпископ, чи щось там сказав недобре. Але це треба відчути, випробувати себе. Інколи, якщо ми, наприклад, кажемо, ну не знаю, як це буде, ну то візьмімо сьогодні, як легко вистоювати, витримувати нашим захисникам. Їм легко, ми спимо в теплі, в
чистій постелі, без води, без холоду, без вологи, без крис, які там в підвалах, а вони як там все ж живуть. Тому цей момент, і сам Христос, хресна його дорога, яка була легкою, чи він там, о, чекайте, я трошки присяду, відпочину. Ні. Він йшов, він ніс Христа, він розпростер свої руки за кожного з нас, переніс себе в жертву. А ми хочемо за 3 хвилини прийти, посвятити і піти додому. Це недобре. Ну, недобра така традиція. Це треба викорінити в кожного в себе, а прийти все ж таки, принести жертву. Каже Господь, я не хочу милости, я хочу вашої жертви. Щоб ви себе принесли мені в жертву. Трошечки, не треба багато. 2-3 годинки, це ж з усього, це небагато. Якщо говорити про фінансову таку частину, не кожен, можливо, може такий кошик зробити, знаєте, такий, щоб аж вгиналося там. Можливо, хтось і переживає за це, що як я прийду до церкви, в мене там якийсь маленький такий скромний кошечок. Чи це взагалі важливо, чи взагалі про це не варто думати? Дивіться, не думаємо, що подумають про нас люди. Кожен у своїй можливості сьогодні складає чи кошик, чи складає свою пожертву в міру своїх сил і можливостей. Знаєте, від того благодать не збільшиться, коли я принесу великий кошик, там двоє несуть, чи принесу одну пасочку спечену і там, що там по традиції треба посвятити. Від цього це не має значення. І, до речі, також у цей такий важливий період, можливо, це допоможе теж нам стати трохи кращими і підтримати наших і себе, в першу чергу, і воїнів наших, задонативши, правильно, на нашим ЗСУ, на підтримку нашої ЗСУ. Я би такий ввів, ну, може, тут і було попередні роки, 2 кошики. Один собі, один на ЗСУ. Ну, це образно, я кажу, 2 кошики. Це дуже важливо поділитися. Але, знаєте, це теж, ну, у нас є капелани, які над з цим працюють, які це все регулярно, вчасно достають. Ми будемо святити для воїнів пасочки швидше, напередодні Пасхи, щоб вже на Пасху їм передати, бо не кожен капелан зможе бути присутній в кожній роті, в кожному батальйоні на сході нашої країни і на передовій. І, знаєте, чув неодноразово, і мій старший брат воює, захищай нашу Україну, що багато людей передають, і вона портиться. Тому ми можемо це задоволення розтягнути їм, так, передати декілька разів. Воно буде символічно, але буде приємно, бо все на раз, хлопці все не з'їдять за раз, так, вони і переходять з позиції на позицію, це треба теж звернути увагу. Але, кажу, наші волонтери молодці, дай їм Бог здоров'я, і хай Господь благословить їхні сім'ї, родини, бо це велика жертва. Наші капелани – це неймовірні люди, всі разом складають велику потужну таку християнську сім'ю, родину, де допомагають, виконують волю нашого Господа, де кажуть, несіть тягарі один у одного, допомагають нашим захисникам. І вони це все правильно зроблять, ми в цьому не сумніваємося і віримо в те, і дай Боже нам всім тільки перемоги, щоб ця Пасха була переможною, щоб як Господь переміг смерть, так і би ми, Україна наша, перемогла нашого ворога, і ми були сильні, процвітаючі, могутні, і з великою, ще більшою радістю той пасхальний світлий тиждень, щоб він дійсно був світлим, радісним для кожного українця, для кожної сім'ї і родини.